Катерино, поцікавитись, на вашу думку, чи відбулись якісь події, можливо, впродовж останнього тижня, які могли вплинути на те, що букмекери переглянули коефіцієнт Петра Порошенка в бік підвищення? Ну, взагалі, в нас букмекінг, якщо я не помиляюся, поза законом, хоча всюди рекламується. Це закордонний букмекінг. Але в нас всюди рекламується, але в цілому цей вид гемблінгу знаходиться поза законом, тому такий невеличкий парадокс. А друге, дивіться, насправді для того, аби фахово порахувати вірогідність і тренди, от, припустимо, я в своїй практиці аналізую десь кожного тижня там по 500-600 сторінок соціології. Якісної соціології, фокус-групових досліджень, регіональних досліджень, аби розуміти, припустимо, як сприймають певні теми, як сприймають, припустимо, якість польової роботи кожного кандидата і так далі, і так далі. Тому говорити, що там певні формуючі дослідження чи формуюча соціологія, яка публікується в форматі там один рейтинг, там один антирейтинг, є репрезентативною, то зовсім ні. Часто це робиться для певних там політтехнологічних якраз речей, які називаються формуюча соціологія. З приводу боротьби, власне, між двома штабами, ключовими, дійсно, є два сильних штаби. Це штаб Батьківщини, з точки зору як інформаційної роботи, так і польової роботи, безпосередньо через регіональні партійні організації, є активність, власне, влади. Я сьогодні опублікувала велике таке дослідження з приводу технологій підкупу, ті картки, які там БПП роздавали по 1000 гривень, на які нараховували. Тобто, як на мене, ці методи, вони, знову ж таки, з одного боку є певним пріоритетом, тому що, все ж таки, 1000 гривень – великі кошти в Україні, з другого боку, це є прямим порушенням виборчого законодавства. І тому, якщо дивитися на, відповідно, можливості двох партійних структур, то я вважаю, що вони сильні, ці партійні структури, вони сильніші, ніж партійні структури синього електорату, припустимо, там Бойка, Вілкула, але тим паче все ж таки теми, які Тимошенко почала раніше висвітлювати, програма «Новий курс», робота з цільовими групами, зустрічі в малих містах, як Ніжин там і так далі, вони будуть все ж таки вирішаючими, тому що я сумніваюся, що президент поїде до малих міст зустрічатися з виборцями і будувати відкритий діалог, а це вкрай важливо. Все ж таки, якісь події минулого тижня, на вашу думку, могли вплинути на думку? Минулого тижня відбулися, тобто Тимошенко почала великий тур по країні, а Порошенко провів форум «Відкритий діалог». Окрім того, що, по суті, відбувається, штаби офіційно можуть уже друкувати пряму агітаційну продукцію, і окрім цього, технологічного моменту, нічого такого по змісту, суттєво не відбулося. І мені здається, що закордонні аналітики, букмекери не можуть оцінити польову роботу там в Харкові, Дніпропетровську, і якість роботи агітаторів. А все ж таки більш дивляться на інші речі, які в нашій справі не зовсім репрезентативні. Давайте ми згадаємо.